У Баштанці місцеві чиновники продемонстрували, як змінився стан міста після об'єднання територіальних громад. Наслідки децентралізації – позитивні чи негативні? Відповідь на це питання знають наші журналісти. Баштанський міський голова Іван Рубський ділиться. Завдяки децентралізації вдалося реалізувати 16 проєктів, які наразі працюють на громаду. Проте зупинятись на цьому не збирається. 17 мільйонів у нас десь субвенції. Ми виграли проєкт по дамбі нашої, яка сьогодні аварійна, і ми там думаємо, що в цьому році зробимо. Там буде біла дорожка, буде красиво з плітки зроблена, майже кілометр той дамби. Значить, потім отбойник буде дуже красивий, буде красиві. Значить, перила такі сучасні. Дитячі садочки, заклади соціальної допомоги, лікарні відремонтовані та відповідають усім нормам. Зокрема, Баштанська центральна районна лікарня наразі має все для повноцінного надання медичних послуг. А також на її базі вже діє госпітальний округ. Створення госпітального округу на базі саме Баштанської центральної районної лікарні – це крок виправданий. Ми сьогодні маємо всі необхідні потужності, маємо достатньо високоякісний кадровий потенціал і серед лікарів, і серед середніх медичних працівників. Лікарі проходять постійну систему навчання. Директор Баштанської загальноосвітньої школи номер 1 Олександр Бабін запросив оглянути навчальний заклад. Тут є кімнати відпочинку, сучасний харчоблок, відремонтовані навчальні кабінети та спортзал. Є роздягальні та душові кабіни. У школі навчається 850 дітей. І є великі шанси, що саме Баштанська загальноосвітня школа номер 1 стане опорним закладом для Баштанської територіальної громади. Звичайно, під цю програму маємо всю матеріальну базу, маємо технічне забезпечення. Саме важливо, що ми маємо два шкільних автобуса, які дадуть можливість виконувати додаткові перевезення із сіл. Окрім цього, відвідував центр реабілітації пенсіонерів та інвалідів «Калина». Заклад існує 10 років. Раніше тут була котельна установка, наразі ж затишна домівка для самотніх пенсіонерів. Є три відділення – соціальна адаптація, обслуговування в домашніх умовах та надання матеріальної грошової допомоги. Люди відпочивають не тільки, оздоровлюють своє тіло, але й душою. Працює в нас буквально 8 років університет третього віку. Досуг пенсіонерів забезпечується, це проведенням гуртків, в частності, найбільш такий гурток у нас є, він любимий, комп'ютерної техніки. Найближчим часом у Баштанці планують збудувати хоспіс та промисловий парк. Чиновники звітують, інвестиції є, тому проблем з реалізацією проєктів не виникне. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини.